що таке міні-академія та що таке новий освітній простір? На ці питання шукала відповідь наша знімальна група, яка відвідала День відкритих дверей відомого освітнього комплексу. Міні-академія – простір розвитку особистості дитини, включає в себе приватний частний дитячий сад і 12 студій, які розвитані для возраста від 10 місяців до 10-12 лет. То есть мы как бы разрабатываем, пока мы сконцентрировались на такой, скажем так, возраст дошкольный, но в планах у нас разработать разные вековые категории. Студии – это как уроки, расписание, семинары. 12 студий, я расскажу, какие у нас есть. Значит, у нас есть студия языков, где детки приходят и могут, имеют возможность учить языки. Среди языков у нас есть английский и японский язык. А есть у нас студия кулинарии, где детки приходят и готовят. И у нас есть программа, расписание, на которые дети записываются, также приходят. Студия Лего, лицензионная программа, где мы развиваем детей с помощью конструирования Лего. Причем Лего-студия у нас работает от возраста 2 лет. Также есть робототехника. Это тоже Лего, только здесь мы уже подключаем ноутбуки, и когда детки собирают, например, с Лего какого-то робота или там собачку, то они это подключают через ноутбук, и она оживает. Міні-академія – це більше десятка освітніх платформ, унікальних студій, раннього розвитку, лего, музики та вокалу, робототехніки, кулінарії, іноземних мов та ще багато іншого. Дітки задоволені, вихователі також задоволені результатами дітей. І також у нас ще є одна група по підготовці до школи – це група SMART, це вік дітей 5-6 років. Основною програмою для цього віку ми вибрали програму «Інтелект України». На даний момент це є якби такий провідний напрямок, провідна така програма по підготовці дітей до школи. Вона дуже добре розроблена. Академія для себе вибрала цей напрямок із-за того, що вона дуже чітко складена, правильно складена, і є дуже великий доступ дітей до чіткого такого вивчення і якби до повноцінної підготовки і розвитку дитини до школи. Це такий вік дітей, коли ми не можемо їх примусити щось робити, ми можемо лише мотивувати. І тут на занятті я намагаюся створити таку атмосферу і підібрати таке середовище, підібрати ті матеріали, які будуть стимулювати інтерес дитини не зовні, коли ми її змушуємо, так? Коли ми там всілякими словами наштовхуємо, йти, а давай от зроби то, зроби то, а просто ті матеріали, які ми даємо, вони вже зацікавлюють дитину. День відкритих дверей став чудовою нагодою поринути в атмосферу освітньої гри, як дітям, так і батькам. Ми застосовуємо також, як мультфільми такі, вони дивляться, їм це так подобається, завжди ми співаємо з ними, і вони дивляться мультфільми, ну, дуже, дуже весело. Чи підспівують батьки? Батьки, звісно, їм це теж подобається. Ну, ось так. У нас тут дуже інтересно, і я рада, ну, що дітям це подобається. І я дістаю задоволення від цього. Мені дуже подобається, що в нашому місті відкрилася саме така академія. Ми ходимо на курси англійської мови. Я побачила результат практично одразу. Через 2-3 заняття дитина сама собі вдома сидить, наспівує букви, кольори говорить. Ну, там, граючись, вона по-англійськи розмовляє між іграшками один з одним. Ми ходимо також на вокал. Ми встаємо зранку з пісеньками, лягаємо вечором з пісеньками, цілий день дитинка наспівує, старша, менше теж плануємо давати. Бачу, що маленька вже буде знати, які тут курси. Побачили ми це в рекламі, в інстаграмі, запросили нас на презентацію. Ми одразу купили декілька абонементів. У нас старша донька ходить сюди на англійську мову, на вокал. Думаємо зайнятися так серйозно англійською мовою, бо знаю про співпрацю цієї міні-академії з англійською академією Кембридж. І вони беруть там літературу навчальну. Тому дуже цікаво було б позайматися тут. Сьогодні прийшли, щоб побачити, що б ще нас зацікавило би тут.
наприклад, діти можуть розвиватися, вчити чомусь новому. Особливо цікаве для мого сина це лего-конструювання, і воно не тільки як гра, а й допоможе для розвитку. Дети приходят, они получают английский язык, который там длится до 20 минут. Потом мы переходим в другую студию, в другой кабинет, чтобы было более четче и ясней. Там проводятся с ними разные методики раннего развития, там кубики Зайцева, всякие уроки Монтессори мы включили. И после этого они проходят еще в наш такой креативную студию, мы ее так назвали, где педагог занимается с ними музыкально-физическими развитиями. То есть они там разные делают физические упражнения, музыкальные у нас есть инструменты, то есть ознакомливаем деток. Міні-академія – це освітній центр, покликаний навчати та виховувати. Це і нові методики, успішні школи із світовим ім'ям, а головне – створення дієвого освітнього простору. Як зауважила Марина Лунченко, для неї, як для мами, було важливо створити місце для розвитку та зростання дитини як особистості. І міні-академія – це саме такий освітній центр.